Ці кадри зафільмовані о 16 годині. Окупанти обстрілюють околиці міста Щастя. Свідком обстрілу став працівник АЗС Руслан Абаєв. Ми тут спрятались, не бачили іменно конкретно, але десь там, то, що горіло на станції. А покажіть, куди ховаються власне, всі робітники заправки, куди ховаються? Ну от ми поки здесь, в зданні знаходимося. Станція горіла, в ГСМ попала, і все, станція на ноль села. Все, тут ближайші гора, ну, цих сіл, не знаю, може, навіть по області нету. От горить. На Луганській ТЕС загорілись два резервуари з дизельним паливом. Також обстрілами пошкодило лінію електропередач, через що понад 45 тисяч будинків та квартир залишились без електропостачання. Знеструмлено повністю місто Щастя та Станиця Луганська і населені пункти в окрузі. Значно зараз знижена надійність електропостачання північної частини Луганської області. У нас знеструмлено 4 підстанції 110 кВт та ряд підстанцій 35 кВт. Це, якщо витримає Кремінська підстанція, то я думаю, що все буде добре. Якщо не витримає, то вже буде вся Луганська область у темряві. За словами Юлії Рибалко, відновити електропостачання ремонтники зможуть тільки після надання гарантій безпеки. Наразі їх немає. Через це також не змогли виїхати на ліквідацію пожежі на теплоелектростанції рятувальники. Пожежно-рятувальні підрозділи не змогли виїхати на ліквідацію даної ситуації, так як не було отримано дозвіл. Дана пожежа вже ліквідована самовигоранням. Військовослужбовець Богдан розповідає, обстрілювати околиці Щастя окупанти розпочали о 6 годині ранку. Противник вже на протязі кількох діб продовжує обстрілювати наші позиції вздовж всієї лінії відповідальності нашої військової частини. Сьогодні зранку він здійснив масований обстріл населеного пункту Станиця Луганська та його околиць. І зараз ми чуємо, вогонь продовжується. Зараз противник вогонь веде з 82 та 120 міліметрових мінометів. Окрім того, противник використовує 122 міліметрові артилерійські системи. Власник місцевої крамниці Олександр каже, паніки серед населення не помічав. Ця робота прекратилась, люди поуходили, все позакривали. От і все. Я із 14-го году нікуди не виїжджав, тут був. Ну, паніки в місті нету абсолютно. Я не бачу, щоб виїжджали машини. Через обстріл тимчасово призупинили роботу контрольного пункту «Щастя». За словами речниці Луганського прикордонного загону Тетяни Литошко, травмованих та загиблих серед прикордонників та місцевих жителів немає. Частково пошкоджено огорожу КПВВ та деякі модулі перевірки документів. Владислав Уколов, Олександр Голєнко. Новини на Суспільному.